Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. Було тоді в Єрусалимі свято відновлення. Була зима, і Ісус ходив у храмі в притворі Соломона. Тож обступили його юдеї і говорили йому: «Доки будеш томити нашу душу? Якщо ти Христос, скажи нам відкрито». Ісус відповів їм: «Я вам сказав, а ви не вірите. Діла, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може викрадати з руки Отця. Я і Отець одне». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Мої вівці слухаються мого голосу, я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною. Дорогі брати і сестри, дорогі наші глядачі, цей тиждень, як ми вже згадували, це тиждень після неділі Доброго Пастиря, тиждень, який особливим чином присвячений теж молитві за покликання до священства, до богопосвяченого життя. Коли ми також чуємо слова Ісуса про пастиря, про вівці, коли Ісус говорить про себе як про пастиря, так, напевно, ми вже не один раз чули про те, що в Святій Землі, наприклад, там, де є, чи там, де випасалось багато овець, де сьогодні багато овець є, вівці добре вміють розпізнавати, хто є їх пастирем. По голосу навіть чують, пізнають свого правдивого пастиря. І Ісус не випадково тому, беручи, якби це з такого щоденного життя, говорить про себе, як про того, хто є як пастир. І ми є як його вівці, які покликані до того, щоб слухати Господнє Слово, щоб іти за ним, за пастирем. Але теж важливо нам усвідомлювати те, що ми, будучи християнами, кожен із нас в свій, згідно з покликанням, спосіб бере участь в цьому пастирстві Ісуса. Якби є пастирем, і кожен із нас є, можна сказати, такою овечкою Ісуса. І пастир, і вівці. Ми є і в тій ролі, покликані бути і в цій ролі. І, звичайно, коли Ісус говорить про пастирів, коли ми думаємо про пастирів, то особливим чином, напевно, сьогодні, якщо так дивлячися на церкву, ми думаємо про єпископів, які є такими пастирями, які є наступниками апостолів, які є покликані, щоб бути пастирями діецезії. Так? Але кожен із нас, священник, монах, монахиня, мирянин, кожен із нас в різний спосіб покликаний бути пастирем, покликаний бути тим, хто веде інших, хто якби веде за собою до Господа, так? Хто веде по життю і виконуючи те чи інше завдання, ту чи іншу місію, так? Батьки, які є пастирями, особливим чином в своїй сім'ї, чи вчителі, наприклад, так? Чи хтось, хто служить через ту чи іншу діяльність, так? Чи тут, наприклад, серед нас ми зібрані ті, які служимо в мас-медіа, через телебачення, радіо, через журнали, видання, через різний інший спосіб. Ми беремо участь в цій місії бути пастирями для інших. Це не лише єпископи чи священники, які, звичайно, з такого, можна сказати, з покликання є особливо до того, якби призначені Господом, щоб проповідувати Боже Слово, але це не лише є завдання їх. Кожний з нас в той чи інший спосіб може бути пастирем. Чи є добрим пастирем, чи ні. Так? Це вже питання.
яким чином я веду до чого, я веду до кого, а я веду інших. Але це важливо, щоб кожен з нас, як християнин, був свідомий того, що ми беремо цю участь в євангелізаційному завданні Господа, в євангелізаційній місії Господа, всюди там, де Бог ставить нас в нашому житті, всюди там, де зустрічаємо людей, де служимо їм, ми є покликані, власне, бути голосом Господа. Ми покликані цим серцем Господа любити. Ми покликані, щоб чинити Господа, пастиря, присутнього в цьому світі. Але також, одночасно, ми є покликані бути такими вівцями, можна сказати, так, в символічному значенні цього слова, так, як каже Ісус. Так. Мої вівці слухаються мого голосу. Ми є покликані бути тими, які слухаються голосу Господа. І навіть хтось сказав, що ми можемо бути тоді пастирями чи добрими пастирями, коли ми спочатку є тими вівцями, які дозволили себе знайти Господу. І коли ми є добрими слухачами Господа, коли ми вміємо самі спочатку слідувати за кимось, за Господом, тоді ми можемо бути добрими теж і пастирями для інших. Отже, наше завдання бути і в тій ролі. Це є наше покликання. Покликання нас, християн. Ісус каже: слухаються мої вівці мого голосу. Я їх знаю. Я їх знаю. Господь знає кожного з нас. Кожну з нас. Вони слідують за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік. І ніхто не викраде їх з моєї руки. Брати і сестри, нехай це слово також допоможе нам усвідомлювати це таке покликання, яке кожен і кожна з нас отримує від Господа, бути так, як і Він, пастирем для інших, але одночасно бути тими, котрі слухають Боже Слово, котрі слухають голосу Господнього і хочуть в своєму щоденному житті іти за ним, бо лише тоді ми здатні вести інших, лише тоді ми здатні служити, коли ми спершу є тими, котрі добре вміємо слухати. Амінь. Дякую.